Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії. Місто Гандія, провінція Валенсія, центральна вулиця, Республіка Аргентина. Квартира з ось такою величезною нашою терасою. Лише 95 тисяч. Тут у нас 97 метрів квадратних. Дивимося. Вхідна зона. Маємо кондиціонер. Віталія. Покажу зараз вам ще цю шафу. Будована шафа. Тут у нас віконечко в патіо. В цій квартирі в нас дві спальні і один санузел. Ось такий великий санвузол. Також з новим віконечком, нові двері. Дуже гарний стан, біленькі стіни. Стіни можна, звичайно, трошки освіжити потім. Ще раз для себе. Це у нас перша спальня, вона невеличка. Дитяча кімната, тут віконечко нове, віконечко в патіо. Друга спальня більша. Спальня для дорослих, для подружжя. В цю вартість 95 тисяч входять меблі. Ось такі ви з вікна. Також нове вікно. Модель пластикова. Кухня. Дуже світла. Тут такі невеличкі шафи. Потім холодильник. На цю сторону. Також шафи. Дивіться, який гарний ви з вікна. Маємо тут гори. І маємо ось такий балкон, лоджія. Тут у нас господарчий блок. Також з гарним видом. Друзі, центральна вулиця нашого міста. Отже, маємо квартира в центрі міста. Центральна вулиця Республіка Аргентина. Дев'ятий поверх дев'ятиповерхового будинку. З ліфтом. Коштує 95 тисяч. У нас тут 97 метрів квадратних. Ще раз покажу вам Віталію. І хочу, щоб ви ще раз побачили, яка тут гарна у нас тераса. Чекаємо на ваші повідомлення. Хотіли вам показати кладовку. Ця кладовка виключно для нашої квартири. Вона знаходиться на даху. Зараз покажу вам дах. Ось така тераса. І ось такий вид. Це наше патіо. Море. Друзі, під'їзд нашого будинку, маємо ліфт. Квартира знаходиться на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Це центральна наша вулиця. І це наш будинок зовні.